Это баки. Здесь ось баки. Тут куб і тут куб. Все це наповнюємо, розводимо і їдемо. Цю газель волонтер Дмитро Гринвальд із друзями обладнав для дезінфекції вулиць. Він дитячий масажист. На час карантину не працює, тож вирішив допомогти комунальникам. Для того, щоб вони працювали, стоїть генератор. Він вмикається окремо. Там стоїть заглиблений водотяг, який безпосередньо подає воду. Розчина розпилюють 7 форсунок. Ними обладнана нижня частина кузова. Один і той самий розчин. Він і для медичних цілей, і для обробки під'їздів, і якщо концентрація трохи менша, для обробки доріг. Проблема у тому, що ми можемо заїхати не в усі двори. Стоять припарковані машини, і навіть ми не вміщуємося. За день об'їжджають все село, обробляють 24 кілометри доріг та території навколо будинків, каже волонтер. Дезінфікують і під'їзди. Тут до волонтерів долучаються місцеві комунальники. У Солоницівці 58 багатоповерхівок. Під'їзди обробляють дезактином. Це знезаражуючий порошок, його розводять з водою. Обходять кожен поверх, обробляють вхідні двері та лавочки поряд. На один під'їзд треба 15 хвилин, каже дезінфектор Сергій Семперович. Кожну лестничну площадку, кожну двері, ручки. Кожен сходовий майданчик, кожні двері, ручки. На один під'їзд це десь 17 літрів води з розчином. Ось я їх майже використав. Завчора 8 будинків обслужили. Навірно, просто спокійніше. Мабуть, просто спокійніше. Немає такого прям в'їдливого запаху. Напевне, краще хай обробляють. Це ж, в принципі, не в квартирі. Ми пробігли під'їздом і все. Засоби дезінфекції та захисний одяг придбали коштом сільради. На це на позачерговій сесії надали 190 тисяч гривень, говорить селищний голова Василь Шабатько. Так як працівників ЖЕКу, на жаль, не вистачає, вже є засоби і обладнання, і костюми, тому до цієї справи залучилися представники громадськості. Немає в нас спеціально такої техніки, яка могла розприскати вже в нашому комунальному підприємстві. Тому ми домовилися, що вони нададуть автомобіль, а ми надамо пальним його забезпечимо розчином дезінфікуючим. За словами Шабатька, оброблятимуть вулиці та під'їзди раз на тиждень до кінця карантину. Маргарита Дешкіна та Михайло Воронков. Новини на Суспільному. Харківщина.